Це вибухово-технічне дослідження засобів підриву, вибухових пристроїв, промислового та саморобного виготовлення, піротехнічних засобів. У зв'язку з цим в ході проведення досліджень експертам доводиться мати справу з саморобними вибуховими пристроями, внутрішня будова яких невідома, та у складі можуть бути паски та елементи невилучені. Також для проведення судової експертизи надходять вибухонебезпечні залишки, що можуть знаходитися в надзвичайно небезпечному стані. Пріоритетом при проводженні з цим є захист життя та здоров'я експертів, які неможливо оцінити ніякими коштами. Також в ході досліджень для віднесення об'єктів до вибухового пристрою нерідко застосовуються руйнуючі методи досліджень, що приводять до пошкодження об'єктів досліджень і неможливо їх подальше використання. Тому, опускаючи ніжі, звертаємось до вас з проханням передбачити на 2022 рік видатки за комплексною програмою на придбання рентгенопровізійної системи, орієнтовно вартістю 880 тисяч, внесення відповідних змін до зазначеної програми. Інтроскоп дасть змогу визначати внутрішню будову надане дослідження об'єктів без їх руйнування та зроблять процес дослідження більш безпечним.